Це один із супермаркетів Тернополя. Проводити у ньому зйомку нашій знімальній групі заборонили. Зустрічаємо 69-річну пенсіонерку Ганну Булку на виході із супермаркету. Вона каже, що має пенсію 2 тисячі гривень. Сьогодні її волонтери придбали товарів на суму 216 гривень. Жінка показує, що обрала. Морку купили, фарш купили, майонезу купили, шоколадку купили, рис купили. Ну і все. Хороший настрій, я не сподівалася такого. Я такого не можу собі дозволити. Кожен тиждень. 71-річній пенсіонерці Софії Павлік волонтери закупили товарів на 257 гривень. Я нічого не знала. Ми йшли з сусідкою, сусідка мені говорила за морку. Вона зайшла, подивилася і каже, акція. Ну, я пішла і вибрала товар, який мені предложили. Я купила конфети, сіль, шампунь, сир і моркву. У мене 2 тисячі пенсія. Ви знаєте, пенсіонер не може, тому що йому треба і заплатити комунальні послуги, треба якісь лікарства купити. Ну і треба ще щось з'їсти, ну, щоб щось купити дороге, то звичайно пенсіонер не може купити ні кожен тиждень риби, ні кожен тиждень м'яса не може купити. Волонтерка Мар'яна Позунь каже, закуповує товарів приблизно на 200-250 гривень. Показує чеки. Сьогодні у супермаркеті працює четверо волонтерів. Ми просто оцінюємо, бабуся старша, літня, ходить, приглядається. Видно, що вона просто шукає десь акції, скидки. Ми підходимо, представляємося, що ми є волонтерами благодійного фонду Let's Help бабуся. І сьогодні ми пропонуємо оплатити її покупку і добрати щось, що вона бажає. Тобто масло, ковбаса, риба, будь-що. Звичайно, спочатку люди це не вірять, відмовляють нас. Всі ми колись будемо старшими літніми людьми, і невже ми впевнені, що в нас буде безпечна старість. Тому варто робити добрі справи, і колись в житті щось хороше в нас відбудеться. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.